Вітаю вас. Ви дивитесь панораму подій. Спершу про найсвіжіші новини. Учасники проєкту «Мрія на всіх» підняли на говерло тернополянина Сергія Ткачука, який пересувається на інвалідному візку. У Тернополі триває кулінарний кубок Західної України. Іван Янчишин встановив рекорд міста на найдовший заплив ставом. 17 тернополян долучилися до проєкту «Мрія на всіх». Вони в Карпатах підняли на говерло Сергія Ткачука, який пересувається на інвалідному візку. За словами автора ідеї Лілії Проць, щоб здійснити мрію хлопця, активісти понад півроку тренувалися і збирали кошти. На реалізацію ідеї витратили майже 30 тисяч гривень. Долучився до проєкту і місцевий гурт «Фіра», учасники якого під час підйому на говерло знімали про хлопця кліп. Участь в проєкті взяла і продюсер тернопільської філії «Суспільного мовлення» Зоряна Бендас. Позаду мене говерла, її вершина. Ми майже дійшли. Зараз хлопці зупинилися перепочити і почекати наших операторів. Сергія майже донесли. Трохи важко хлопцям. Але вони підтримують дуже один одного, постійно міняються, несуть його шестеро людей найсильніших. І в нас майже вийшло. Я ще там колись нечайно написав про Еверест, так що. Ні, не буде. Давай. Я родину кним зараз. Не знаю. Впевнений, що поки що зупинимося на цій, а далі буде видно, будемо думати. Ми брали тактику, що один несе, але замість палець використовує підпорки руки друзів, які йдуть поруч. І набагато краще, так динамічніше і легше насправді підніматися. І швидкість зросла вдвічі, напевно, на підйомі. Вітаємо, ми на говерлі, друзі. Історичний момент на вершині. Підйом Сергія. Ми це зробили. Ми на говерлі. Ми на говерлі. Майже 4 години підйому. Вітаємо Сергія з такою важливою подією у його житті. А тим часом сьогодні в Бучачі розпочалися дводенні змагання з мотокросу. Це третій етап відкритого особисто-командного чемпіонату України. Про завтрашній фінальний день дивіться у наших репортажах на нашій сторінці «Новини ТТБ», обласне радіо, у мережі Фейсбук. Вперше у Тернополі провели кулінарний кубок Західної України. На участь у змаганнях зареєструвалися 60 кухарів з різних областей України та один з Білорусі. Приїхало 56. Продовж двох днів кулінари змагаються у 5 номінаціях – приготування холодної та гарячої закусок, салату, супу та основної страви. Результати змагань оголосять 8 липня. На переможців чекають медалі та призи. Бачила один з етапів змагань Богдана Сарабун. Уже офіційно відкрили Кубок Західної України серед кухарів. Зараз за моєю спиною змагаються шестеро кухарів з різних міст у номінації «Холодна закуска». Для того, щоб її приготувати, їм дають 40 хвилин. Готуємо холодну закуску з пюре авокадо та яйцем пашот з припленого яйця. Виходить авокадо, воно як для таке дієтичне, все класне, і плюс яєчко пашотик. Також є хороша компанія «Лотос», яка нашого кубка у вас з'явиться. Це чорноморська тюлька на копченому бородінському хлібі. Це холодна закуска, вона ніби сама по собі є повноцінною, тобто, напевно, доповнень до неї ніяких не потрібно. Це ваш власний рецепт? Так. Там вже оцінюють, походу. У нас гречневе морозиво з попкорном з гречки, з беконом та солодким вінегретом. Це ваш власний рецепт? Так, це вже третій кубок мій. До цього була Одеса, а потім був Херсон. Кстати, що там по телевізору показує? Що кухарів? Почому б ні, з екструзивним таким. Майже всі страви в номінації «Холодна закуска» вже готові. Зараз судді дивляться, як вони виглядають, як смакують і оцінюють. Головний суддя змагань Віктор Тітов. Чоловік працює у кулінарній справі 16 років.
каже, раніше був суддею двох кулінарних кубків в Одесі, одного суперкубка України, а також оцінював змагання кухарів у Греції та Польщі. Критеріїв на даний момент всього лише три. Це вкус. Критеріїв на даний час всього лише три. Це смак. Що найголовніше? Тому що клієнт приходить для того, щоб з'їсти щось смачне. Друге – це презентація. Поперш за все, людина їсть очима, а далі те, що дозволяє повернутися – смак. А третій головний критерій – це гігієна під час роботи. Для того, щоб людина, коли прийде у ресторан, не отруїлася продуктом. Продукти повинні бути українськими, і страва повинна бути українською. В одному з блюд було авокадо. Я не бачив, щоб воно в нас росло, тому це неправильно. Одна страва була гарячою, а номінація – холодні закуски. Тому це теж неправильно. І в наших кухарів проблема – наявність солі в продукті. Продукт має бути ідеально збалансованим. Ідеально збалансований продукт. Усі шість холодних закусок, приготованих кухарями, дали спробувати глядачам. Дуже смачні, які я пробувала, і дуже гарні. Що найбільше сподобалось? А от оці сподобались канапки. Схожі на звичайні, чи щось в них особливе? Не особливе, там отакий крем, така паста, дуже смачна. Організатор змагань – тернополянин Віталій Гуралевич, який працює бренд-шеф-кухарем в одному із закладів міста. Чоловік каже, до кулінарного кубка Західної України готувався 2 місяці. Скільки витратили на організацію змагань, не зізнається. У нас номінації холодна закуска, салат, гаряча закуска, супи і основна страва. І всі страви мають бути приготовлені власне з риби, з місцевої локальної риби. Це може бути і морська одеська, мідії чорноморські. Але от щоб наші кухарі вчилися і вміли готувати власне от з наших місцевих продуктів. Зареєструвалося 60 учасників, приїхало 56. Західна Україна вся приїхала: Луцьк, Рівне, Івано-Франківськ, Львів, Струскавця, один чи два учасника, навіть є з Дніпро-Дзержинськ, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Харків. Учасники працюють в перчатках, які можуть змінювати. Є вода, холодильні шафи, шокові заморозки. Тобто все професійне обладнання, учасники забезпечені всім професійним обладнанням, щоб дотриматися всіх санітарних норм. Нагородження переможців кулінарного кубка Західної України відбудеться завтра, 8 липня. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. Львівський кухар Іван Янчишин на Тернопільському ставі сьогодні проплив 3 кілометри 500 метрів стилем батерфляй за 1 годину 14 хвилин. Він встановив рекорд – найдовший та найшвидший заплив в історії Тернополя. За запливом спостерігала Богдана Сарабун. До запливу Іван Янчишин готувався 1,5 роки. Плавання – це захоплення з дитинства. В дитинстві я був спортсменом, майстром спорту з плавання України. І 20 років якось воно вилетіло плавання з життя, але рік тому, 1,5 роки тому, я знову повернувся в басейн. Вітер в обличчя і хвиля. От, хвиля також буде йти мені в обличчя. Для батерфляя це неприємно і доволі може бути важко. Зараз є трошечки, знаєте, такого переживання, тому що, власне, встановлення рекорду буде відбуватися вперше. Під час запливу за Іоанном стежитиме його дружина-медик Марія Орел. Буду дивитися, як він рухається, чи немає якихось рухів таких екстремальних. Відповідно, ну, маємо цей такий енергетичний коктейль протеїновий на випадок, якщо ну, потреба буде в додатковій енергії, водичка, рушники, все, щоб зігріти. Я буду з ним поруч, буде спеціальний човен, відповідно, він ззаду, позаду в мене. Ну, буду мати все необхідне з собою. На березі чергує бригада медиків швидкої допомоги. Перед запливом вони оглядають Іоанна і вимірюють тиск. 120-80, я готовий. Насправді потрібно переконатися, що з моїм організмом все в порядку, що я в тонусі. І ну, потрібно поміряти, що ну, знову ж таки це є безпека. Іван Янчишин уже стартував свій заплив за моєю спиною. Ми бачимо, як поруч з ним пливе моторний човен. За ним слідкують медики.
Дистанція запливу – 3 кілометри 500 метрів. Від причалу Тернопільського ставу Іоанн Янчишин пливе до дальнього пляжу на протилежному боці водойми, а потім повертається до пляжу Циганка, що знаходиться по вулиці Білецькій у Тернополі, де завершує свій заплив. Насправді суцільне задоволення, думаю, вода буде холодніша. По відчуттях, коли зайшов, взагалі було тепліше, мені здавалося, ніж в басейні. А вже коли плив від берега, то трошки прохолодніше. Ну, відчуття чудові. Озеро чудове, вода смачна. Практично, думав, можливо, буде трошки швидше. Година 17, по моєму годиннику, здається, година 14 зафіксували синхрономіром. Встановлення рекорду на найдовший та найшвидший заплив тернопільським ставом стилем баттерфляй в історії Тернополя вручається Іоанну Янчишину. Місто Тернопіль, 7 липня 2018 року. Вітаємо! Вітаємо! Дякую. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини. У Скалаті під Волочиського району другий рік поспіль проводять байкерський зліт «Замок на колесах». Впродовж 2 днів байкери спілкуватимуться разом із відвідувачами заходу на території замку. На відкритті фестивалю побував Тарас Бурак. Близько 50 байкерів сформують колону та проїдуться вулицями Скалата. О 13:30 байкери стартували з території замку. У центрі Скалата байкери влаштували показові виступи. Зараз байкери повертаються на територію замку. Це не хобі, це не захоплення, це стиль життя. От. Є хтось любить лижі. От. Він от літом їде, шукає сніг, катається з горки на лижах, бо це тема, це драйв. Байкери, вони, як завжди, чекають файного сезону. От, 2 колеса і дорога. Свобода, друзі. Бачиш Україну, не сидиш на місці, не сидиш в телевізорі, а реально їздиш, бачиш, як люди живуть, як ростуть, цвітуть дерева, і воздух, море, сонце і пісок. Цим потрібно жити, це треба родитися. Якщо натхнення немає до цього, то його не візьмеш. Це повинно, ну, бути в крові. Ми перший раз приїхали, це як ближче всього. Сюди нам було добратися з маленькою дитиною, це трошки важко їздити далі. Ми вирішили сюди спробувати, як він це буде поводити в такій обстановці, а там побачимо. Загалом все дуже класно. Все дуже класно, все те, що ще поки людей, так би мовити, небагато. Ну, це зареєстрованих фактично 50 мотоциклів. От. Ну, по людях більше, звісно, але ну, загалом все супер. Далі в нас виступ, діти будуть показували там танці гопака, потім буде у нас конкурси з призами, звичайно. Там великий перелік конкурсів, я не буду перечисляв по цей. Тобто буде ще цікаво, буде дискотека, потім буде фаєр-шоу вечором, вже коли стемніє сутінки, буде фаєр-шоу. Ну, загалом ще розважальна програма довга і насичена. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Такими були новини з суботи, а зараз про події тижня. Абітурієнти реєструють електронні кабінети, через які подаватимуть заяви на вступ до українських вишів. На розкопках у Старому Збаражі знайшли артефакти, які датуються 9-17 століттям. 12 300 комплектів конструктора «Лего» передали у школи Тернопілля. Для проєкту «Файне єднає» тернопільські бібліотекарі підготували артбук успішних історій переселенців.
2 липня розпочалася реєстрація електронних кабінетів, через які абітурієнти подаватимуть заяви на вступ до українських вишів. Системою можуть скористатися ті, у кого є атестат про повну загальну середню освіту і результати ЗНО 2016, 17 або 2018 років. Подавати заяви до обраних вищих навчальних закладів у своїх електронних кабінетах абітурієнти зможуть з 12 липня. Як розпочалась реєстрація у Тернополі, дивимось далі у сюжеті. Це Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка. Сьогодні тут видають останні атестати – медалістам. Усі випускники цього року самостійно підраховують свій середній бал атестата, щоб ввести його при реєстрації електронних кабінетів. Про це Міністерство освіти і науки повідомило школи листами 20 червня. Щоб порахувати середній бал, потрібно додати всі предмети, які є, суму всіх предметів, і державну підсумкову атестацію, і порахувати і поділити на кількість предметів. Якщо, наприклад, з фізичної культури чи з іншого предмету зараховано, то він не рахується просто в загальну кількість предметів. Ну і округлення до 10-х. Випускниця, медалістка, яка щойно взяла атестат, Єва Ільків, спробує одразу зареєструватися. Я перевірила свій середній бал, щоб все сходилося, і в мене все зійшлося. І зараз я буду випробовувати свій особистий кабінет, буду реєструватися, щоб потім розставити свої пріоритети. Поки що система перевантажена і, напевно, потрібно пізніше пробувати ще раз. На сторінку інтернет-сайту Єдиної державної електронної бази з питань освіти у перший день реєстрації Єва увійшла за 15 хвилин. Для реєстрації їй необхідно зазначити адресу електронної пошти, пароль, дані з сертифікату ЗНО та дані атестата про повну загальну середню освіту. Протягом 40 хвилин система не реагує. Дівчина заходить на сайт по-новому і вдруге вводить свої дані. Результат є. Інформація прийнята і повідомлення про реєстрацію відразу приходить на електронну пошту заявника. Нам пішло на реєстрацію приблизно 45 хвилин і тепер залишилось тільки ввести всі інші дані і потрібно для того відсканувати документи. Зареєструвавши свій електронний кабінет, абітурієнти з 12 липня зможуть подавати в ньому заяви про вступ до обраних українських вишів. Цього року їх кількість для одночасного подання заяв зменшилася. Зміни Міністерства освіти і науки стосуються і коефіцієнтів для вступників з міських та сільських шкіл та підвищення прохідного балу до медичних вишів. Про це нам повідомила начальник обласного управління освіти Ольга Хома. Що зменшилася кількість заяв, які вступники можуть подавати для участі в конкурсі на бюджетне місце. Якщо в 2017 році ми мали 9 заяв на 4 спеціальності, то цьогоріч ми маємо 7 заяв також на 4 спеціальності. І, напевно, що для вступників було найбільш болючіше питання – це 150 балів з 2 та 3 конкурсних предметів для вступу на 3 медичні спеціальності – стоматологія, медицина і педіатрія. У держави є певні пріоритети до певних спеціальностей. Перше – це педагогіка і охорона здоров'я, де вступники, які вступають у вищий навчальний заклад по цих спеціальностях, підписуючи угоду або договір про те, що вони готові протягом 3 років працювати у сільській місцевості або у містах, або у селищах міського типу, вони будуть мати вищий коефіцієнт і першочергово будуть зараховані. Тернопільська область буде мати коефіцієнт 1,02. Сільський коефіцієнт буде для тих вступників, які зареєстровані в селах не менше 2 років. До дня завершення подачі заяв про вступ. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Майже сотню артефактів, а також керамічні вироби, які датуються 9-17 століттями, знайшли на місці Старозбарської фортеці. На розкопках побувала Марта Журавель. Зараз ми знаходимося неподалік Збаража. За моєю спиною працюють археологи та студенти-історики. Розкопують давньоруський вал з прибудовами. Знаходять артефакти від 9 до 17 століть. Кожен знайдений артефакт обробляють, описують та запаковують. З таких цікавіших
артефактів, то така бляшка. То 12-13 століття і такі бляшки, вони досить рідкісні. Їх, ну, скажімо, в Тернопільській області можна порахувати на пальцях, ну, двох рук максимум. От скроневе кільце таке, воно недороге було, але тим не менше дівоче таке скроневе кілечко, яке так само до того чільця прив'язувалося і такою, таким ланцюжком. І вона йшла і брязкала. Знайдені речі передадуть у фонди Національного заповідника замки Тернопілля, до якого відноситься Замкова гора біля Старого Збаржу і Залужжя. Об'єкти різночасові, і давньоруський, і 15-16 століття, і то навіть є окопи, які дещо нарушили наші плани, нарушили оці самі об'єкти археологічні, окопи Першої світової війни. До розкопок долучилися і студенти-історики, їх 12. Розкопки, враження від розкопок, звичайно, дуже, так знаєте, спочатку було дуже нудно копати, коли йшов стерильний шар, тобто нічого не було, як на городі картошку, знаєте. А потім, коли вже почав знаходити першу кераміку, перші знахідки, то стало цікаво дуже. Я вже не вперше на розкопках, вже третій рік підряд, тому ці розкопки особливі тим, що тут дуже цінні знахідки. Порівняно з попередніми роками, для мене вони дуже цінні і для історії також. Там браслети не зовсім часто зустрічаються на інших городищах, намистини також такі унікальні, можна сказати. Де натягнути? Ми відбуваємо новий розкоп, будемо копати нову траншею, будемо досліджувати, що тут колись було і що тут можна, ну, будемо шукати. Можливо, тут колись була майстерня гутного скла, і ми хочемо дослідити це. Марта Шураваль, Василь Панчук, новини. 5 учасників тернопільського проєкту «Художники без майстерень» у Рівненській галереї «Євроарт» репрезентували картини про космос. Роботи виконали у техніці олійного живопису. Подробиці в сюжеті. Тернопільський художник Микола Мамчур довгий час проживав у США. Після повернення в Україну служив в армії. Нещодавно мобілізувався. Уся його серія робіт, а це 18 картин, написані на біблійну тематику. А все через побачене на фронті. Мені захотілося просто звернути увагу людей, які приходять на виставки, які бачать наші роботи, от, щоб у них теж виникли якісь певні відчуття, роздуми, що хорошо, що погано. Виставка робіт має назву «Острів радості в морі печалі». Більшість робіт виконані на темному фоні і мають округлу форму. Вони статичні, вони стоять і якби заворожують спокоєм. А коли вже кожну картину роздивляєшся, ось кожне полотно, роботу автора дивишся, це майстер володіння композицією, власне, в такому замкнутому колі. Тему космосу підтримала у своїх роботах і художниця Ілона Ваврів. Дівчина працює у техніці фантастичного реалізму. Одну із улюблених картин вважає роботу, на якій зобразила себе. Ця картина енергетично сильна. Я змальовувала дівчину отак з себе більше, і вона дуже така незахищена, їй так страшно, вона самотня, і вона робить крок у прірву. Художниця Надія Омельченко презентувала на виставці кілька портретів. На один із них її надихнула фотографія дівчинки із Сирії, яку вона випадково побачила у мережі інтернет. Я її хотіла через себе перенести і в своїй картині це її зовсім інакше оформити, щоб її майбутнє було більш світліше. Тому я використала такий світлий жовтий фон, якби вона йде зі світла. І несе вона в руках неї світло, і на ниточці в неї повісений корабель. Корабель символізує надію. Усі охочі зможуть переглянути роботи тернопільських майстрів до 29 липня.
У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей фінішував соціальний проєкт для переселенців, які проживають у Тернополі «Файне єднає». Він діє з жовтня 2017 до липня 2018. Протягом цього часу організатори залучили до пізнавально-освітніх, культурних, туристичних заходів майже 1239 мігрантів. Завершили проєкт створенням артбуку «Валіза» – рукотворного альбому біографічних історій переселенців у 10 міст України. Проект з інтеграції переселенців грандовий. Конкурс виграла обласна бібліотека для дітей. Впроваджувався за сприяння міжнародної організації з міграції. Від Євросоюзу виділили 320 тисяч гривень. У Тернополі проект реалізовували 10 місяців. В рамках проєкту було проведено понад 130 заходів. Найцікавішими, наймасштабнішими – це, напевно, були заходи, які сприяли правовій обізнаності переселенців, тобто оформлення документів. У нас був цикл мандрівок туристичними стежками Тернопілля. Тобто ми ознайомили людей з нашими красивими родзинками нашого краю. Багато було народознавчих заходів проведено, де ми ознайомлювали людей з тими традиціями, які є в нашому краї, тому що багато з них цього не знали. Катерина Любар з Луганщини. Отримавши в зоні АТО вогнепальне поранення, втратила руку. Жінка сама виховує трьох дітей. Каже, що психологічну і соціальну підтримку відчула на проєкті «Файне єднає». В цих «Файне єднання» робили вони турпоход. Саме більше мені він сподобався. Ми приходили ще тут, робила ця бібліотека на Миколая. Робили конкурси тут для дітей, робили подарунки, дуже гарні подарунки, я їм вдячна. Дуже гарно зустріти таких людей, які підтримують тебе. Це артбук «Валіза», зроблений спеціально для проєкту «Файне єднає». Для проєкту соціальної інтеграції переселенців. В цьому артбуці 10 доль особистих біографій і їх творчого втілення. Підготували його бібліотекарі 12 тернопільських бібліотек. За кілька хвилин відкриваємо. Декупаж на валізі виконала тернопільська майстриня Галина Шляхта. Поетичне оформлення бібліотекарки Люби Малецької. Працювала, старалася. Автор повинен читати не тільки книжку, як пересічний читач, а бачити те, що закладено, закодовано між рядками. І хотілося передати не тільки словами, а ще й емоційно. І як виявилося, вдалося. Артбук подорожуватиме у ті міста, в які переселилися його герої. З 10 міст «Валіза» побувала в Києві та Житомирі. Перед тим, як створювати цей артбук, ми оголосили конкурс «Есе успішних історій інтеграції переселенців в місцеву громаду». Ми хотіли залучити 10 міст України, тобто взяти по одній історії з кожного міста учасника. І ми вибрали 10 найяскравіших. Діана Гула з Вугледара Донецької області. Її історія серед 10 в артбуці. Дівчина оселилася в Тернополі, тому в альбомі представляє «Файне місто». У мене зараз є можливість людям розповісти свою історію. На цій сторінці ми бачимо чудову просто картину от Інни, майстрині, яка побачила мою історію і передала свої відчуття. І мені дуже приємно цей котик помаранчевий, дуже подобається її малюнок. Я бачу тут така традиційна доріжка, вишиванка, калина, також це символ жіночності, я так розумію. А тут моя біографія, тут з якого я міста, тут де я зараз живу. Тут моя історія і чудовий душевний вірш Любові Малецької. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Такий був інформаційний тиждень. З вами в студії працювала Світлана Шумна. Вдалого вам продовження вихідних і світлих зустрічей із світлими людьми. Побачимось!